Призов на строкову військову службу залишається основним джерелом комплектування Збройних сил України. І вже з квітня стартує весняний призов, який триватиме до травня. Повістки отримають усі юнаки з 18 до 27 років. Але проходити службу будуть тільки ті, хто досяг 20 років. Молодші отримують відстрочку до досягнення ними відповідного віку. Хто повістку не отримав, сам повинен з'явитися до військкомату, де перебуває на обліку упродовж 10 днів. Комісаріату для проходження медичного огляду тягне за собою адміністративну відповідальність, вона є передбачена. Неявка до війська тягне за собою кримінальну відповідальність. Статтю 335, стаття, яка передбачає до 3 років позбавлення волі. Як наголошує Богдан Черемійський, юнаки, які мають відтермінування, повинні щороку до 1 жовтня подавати документ, який це підтверджує. У іншому разі таке право втрачається. Відстрочками, як і звільненням від призову, надаються за сімейними обставинами, за станом здоров'я, для здобуття освіти. Якщо до 1 жовтня ці документи не були представлені, призовник втрачає право на відстрочку і підлягає призову на строкову військову службу на загальних підставах. Варто зауважити, що новобранці ні в якому разі не будуть відправлятися у зону АТО. Військовослужбовці, призвані на строкову військову службу, до участі в антитерористичній операції не залучуються. Щоб всі це розуміли. Але людина, яка прийшла на строкову службу, і я думаю, нас патріотизму не займати, то після півроку служби має право сама визначитися заключити контракт. І вже контрактнику піти в АТО. Проходити строкову службу призовники будуть у відповідних навчальних центрах. Окрім тих, хто буде призиватися до військових частин Національної гвардії. До військових частин Збройних сил України, які підлягають призову, будуть направлені спочатку до навчальних центрів. Це в СМТ Десні Чернігівської області та село Старичі Львівської області. Ті, хто будуть призиватися до Державної спеціальної служби транспорту, будуть направлені до навчального центру, який дислокується у місті Чернігові. І ті, хто буде призиватися до Державної прикордонної служби України, будуть направлені до 2 навчальних центрів. Це у Великі Мости Львівської області та Оршанець Черкаської області. Зі слів військовиків, цього року для Закарпаття набір строковиків дещо збільшений у порівнянні з осіннім призовом. До того ж, юнаки зможуть призиватись і до лав Державної прикордонної служби. Незмінні тільки терміни. Для призовників без вищої освіти 18 місяців служби, з вищою освітою рік. Упродовж цього терміну отримуватимуть матеріальне забезпечення та соцпакет. Також за ними залишається право повернутися на місце роботи.